Я бачила фото, яка там краса, яка там вода, вода голуба, який там пісок, який там пейзаж. Я хочу там фотку і сторіс про нас. І ти приходиш і кажеш мені, ми вилітаємо за декілька днів. Але спершу в нас шепетівка. А як же так, де моя путівка? Я хочу на Мальдіви. Я хочу на Мальдіви. Заходжу я в інста, а там знов і знов красиві дівчата демонструють любов. Я більше не можу чекати, давай купуй цей квиток, я хочу у рай. І ти приходиш і кажеш мені, ми вилітаємо за декілька днів. А спершу в нас шепетівка. А як же так, де моя путівка? Я хочу на Мальдіви. Я хочу на Мальдіви. Я хочу на Мальдіви.